чіпляти генератор зараз немає сенсу. По-перше, це дійсно дорогозатратно, а по-друге, це для дому небезпечно. Я, як людина, ніколи не працювала з генератором, навряд чи зможу самостійно розібратися і не готова ризикувати своїм життям і життям тих людей, які зі мною живуть, аби там на декілька годин з'явилося світло. Можемо жити в тих умовах, яких є, думаю, нічого страшного не стається. Так, знаю, як користуватися, але він мені не потрібен. Якщо він стоїть на вулиці, немає ніякої небезпеки. Якщо ви його поставите в хаті, звичайно, буде небезпека. Чим тут небезпечно? Не купив, тому що немає в ньому необхідності. Тобто вимикають світло, але вже пристосувався до цього графіка і мені якби ок. Знаєш, де включити, завести, як, де бензину залити. Ну, не приходилося поки що наразі. Вибухнути може, це раз. Ударити током, це два. Ну і газом отравитися можна, це три. А так в домашніх умовах? Тільки на вулиці. Тільки на вулиці. Потрібен вам генератор, ні? Ну мені ні, бо є павербанк та все.